Розберемо дієслово як частину мови і зробимо це на прикладі такого речення: вся земля вкрилася снігом. Земля що зробила? Вкрилася. Вкрилася – це дієслово. Відповідає на питання, що зробила? Це дієслово. Початкова форма – вкритися. І вжита вона в даному реченні в минулому часі. Що зробила? У питанні звучить буква «з», тому це завершена дія. Вкрилася хто? Земля. Земля – це вона. Це однина жіночого роду. Щоб визначити дієвідміну даного слова, поставимо його у третій особі множини. Вони що роблять? Вкриваються. Закінчення «ють». Отже, це перша дієвідміна. Підмет – земля. Вона що зробила, вкрилася. Це присудок. Отже, ми розібрали дієслово як частину мови.